Під улюблену музичну композицію 12-річна Софія Римшина парить на льодовій арені. Дівчина відчуває себе вільною. Плавні артистичні рухи, каскад стрибків, піруетів та складних елементів. Ця трихвилинна довільна програма під назвою «Металіка» принесла спортсменці срібло на всеукраїнських змаганнях в Одесі. У мене була произвольна, це «Металіка», і мені вона дуже подобається, тому що вона мені подобається кататися, я чувствую її прям як от рідна пісня. Вже не один рік дівчину тренує Лілія Батутіна. Досвідчена наставниця добре знає потенціал своєї підопічної. Переконана, Софія впоралася зі своїм завданням на турнірі. Достатньо приличний прокат, зібраний. Вона сражалась за кожен елемент, вона боролась, вона хотіла попасть все-таки на п'єдестал. І слава Богу, у нас все вийшло. Вона змогла справитися з волненнями. Юна фігуристка згадує, стала на лід тільки но почала ходити. І з того часу не розстається із ковзанами. Я почала займатися з 4 років. І перший раз мене привела мама на караван-каток. І я, виходить, діла коньки, стала на льот і одразу поїхала. Я не падала, нічого, возле бортика сама каталась. І мені дуже подобалося. Наразі спортивний тандем вдосконалює потрійний стрибок. Це важливий і складний технічний елемент у фігурному катанні, каже тренерка. Зараз у нас вивчення тройних прыжків. Вона поки що володіє одним. Тройним, это чистое исполнение. Остальные есть еще немножечко недокрутики, но мы над ними работаем. Софії до вподоби парне катання і спортивні танці. Однак спортсменка і коучі роблять ставку на одиночне катання. Щодня працюють над недоліками і урізноманітнюють програму новими елементами. Бо вже 1 грудня у Харкові другий етап всеукраїнських змагань. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».